Якщо ми говоримо про реформу і вплив реформи на якість надання адміністративних послуг, то без сумніву можна говорити про те, що якість, доступність досить таки суттєво змінилася. Зараз у нас є центри надання адміністративних послуг, які надають більше 100 послуг, в тому числі видача паспорта громадянина України і закордонні паспорти. Це не потрібно їхати кудись там, чи то в районний центр, а навіть, як 25 років тому було, їздила аж до обласного центру. Держава на своєму рівні тільки забезпечує правила гри і можливості для органів місцевого самоврядування для їхнього розвитку. А вже сама громада і керівництво громади, кого вони обирають, вони можуть додатково впливати і підвищувати ті чи інші стандарти. Працівники адміністративних центрів – це є ті ж люди, що там проживають. Тобто хтось гагаус, хтось болгар. Звісно, вони питаються надавати послуги українською чи російською мовами, але якщо є недолучності певні, всі володіють мовами місцевих корінних меншин, які там населяються і регіон, і я думаю, що вони якось спільну мову знаходять. Потрібно проваджувати роз'яснювальну роботу, потрібно проваджувати якісь тренінги, семінари для керівників об'єднаних територіальних громад, для депутатського корпусу, але це буде в майбутньому. Наразі я можу сказати, що люди при необхідності можуть отримати ці послуги. Це вже дуже добре.